існує така легенда, в принципі, вона має під собою певне підґрунтя, що оця будівля є колишній гостинний двір, або постоялий двір, якщо буде так точно, який знаходився по дорозі з Полтави на хутір Огнів, тобто нинішню Огнівку, і в цьому постоялому дворі зупинявся проїздом Суворов. Але насправді трошки не так. Справа в тому, що Суворов дійсно був в Полтаві, дійсно зупинявся в постоялому дворі, але питання просто в тому, що він був не тут. Трошки не тут. На цьому ж перехресті, але в іншому місті. Чому виникла така плутанина? Через те, що ця інформація викладалася краєзнавцем Клавдієм Гладишем в путівнику по Полтаві. Але справа в тому, що коли цей путівник писався, він ще був, ще існував цей постоялий двір, а потім його знесли. Ну і відповідно, наскільки мені відомо, то він знаходився просто через дорогу.